Історія взаємостосунків вболівальників «Динамо» з командою – це не лише плакати підтримки на трибунах, спільний тріумф після перемог, роздача футболок і автографів. Це ще й відверті розмови, як оця після поразки з «Реалом», акції, навіть конфлікти, про успішне завершення одного з яких ми розповіли в попередньому сюжеті. І це нормально, коли не все йде гладко. Бо саме незалежний і принциповий вболівальник, який має свою точку зору, з одного боку завжди скаже команді правду в очі, а з іншого – ніколи не залишить її без підтримки. Незалежно від того, це матч Ліги Чемпіонів чи 1/16 Кубка України. Саме заохочення таких активних вболівальників віднедавна є клубним пріоритетом. Навесні в «Динамо» стартувала програма лояльності для тих, хто підтримує команду. Відтепер кожен з них може отримати іменне посвідчення динамівського вболівальника – клубну фан-карту. Вперше в СНГ введена така програма і іменно непосередньо футбольним клубом «Динамо Київ». Такі програми працюють. Ми вивчали опит Ліверпуля, Манчестер Юнайтед. Що таке сама по собі фан-карта? Це, прежде всего, іменне удостоверення болельщика, но это плюс еще в том, что это и платежная кредитная карта, плюс это и бонусная карта. То есть мы пошли, немножко опережая время, для того, чтобы в дальнейшем, когда заработает достаточно серьезная инфраструктура футбольного клуба «Динамо Киев», я имею в виду и построение фирменного магазина, где будут бонусы для болельщиков, имеющих фан-карты. Я уверен, что благодаря фан-картам на новом стадионе, который появится у футбольного клуба «Динамо Киев», болельщики смогут иметь первое право бронирования новых абонементов. З часом привілеї для власників фан-карти будуть лише розширюватись. Наприклад, вони зможуть пріоритетно переглядати ексклюзивні матеріали на клубному інтернет-відеопорталі, який «Динамо» має намір запустити вже влітку. А для тих вболівальників, хто любить не лише спостерігати за грою, а й сам грає у футбол, за сприяння клубу було підготовлено дуже приємну річ. Ми зробили, ну, це почалось ізначально від кубків київського «Динамо», які проводились сначала ежегодно, потом ежесезонно. Вот. Но нам все равно это было мало. Играть 4 раза в год, это было мало и сейчас. Благо руководство Киевского «Динамо» пошло на встречу и сделало нашу лигу на постоянной основе. Теперь каждые выходные у нас есть тур, в котором будут играть 9 команд, которые являются, все 9 команд являются болельщиками Киевского «Динамо». У нас очень активные болельщики, самодостаточные болельщики, которые заслуживают того, чтобы первая фан-лига болельщиков Киевского «Динамо» именно стартовала в этом году в Киеве. Для матчів фан-ліги «Динамо» клуб щонеділі безкоштовно надаватиме одне з чудових тренувальних полів бази в Конча-Заспі. До речі, турнір стартує цієї неділі о 9:30. На його відкриття обов'язково прийдуть футболісти «Динамо». Крім цього, в клубі планують постійно інтригувати вболівальника подарунковими акціями. В завершенні сезону футбольний клуб «Динамо» і компанія «Міцубісі» проведе акцію благодарності болельщикам київського «Динамо». Це на завершаючому матчі чемпіонату України, який буде проходити в Києві 11 мая. «Динамо Київ» Ворскла-Полтава буде розігран серед болельщиків автомобіль «Міцубісі». Мета одна – команда повинна мати підтримку кожного матчу, і ця підтримка має йти від щирого серця. В клубі розуміють, на це здатен лише активний і незалежний вболівальник, і прагнуть знайти шлях до налагодження з ним обопільно-корисного співробітництва.